У Десні поблизу пішохідного мосту та у Стрижні біля Ялівщини вода для копання непридатна. Як повідомив Чернігівський обласний лабораторний центр, у цих місцях зафіксовано багаторазове перевищення кількості лактозопозитивних кишкових паличок та коліфагів до 7 разів у порівнянні з нормою. Купання у воді з таким рівнем забруднення може привести до захворюваності жителів міста гострими кишковими інфекціями. Через це дослідники рекомендують утриматись від купання у цих місцях до отримання задовільних результатів проб.